На кінологічному турнірі собаки нервуються не менше за своїх тренерів. Охороняти митні кордони для них – звична справа. А тут і чотирилапих колег більше, та й зміна звичної обстановки далась в знаки. Хоча судді кажуть, на бойових чергуваннях цим псам немає рівних. Дійсно стояли кінологи наші і вивозили, це також прошлим літом було, вивозили з Луганська, через Сватово їхали, мільйон, там було половину доларом, половину гривнями. Дійсно, сам спровокував, звісно, сам себе водіти своїм поведінком. Далі пускали ми собаку на обшук. І також собака проявила інтерес до цього автомобіля. Ну, при подальшому огляді були виявлені великі суми денег. На фінальний етап змагань приїхали лише переможці відбіркових турів. Основне завдання для чотирилапих учасників – знайти наркотики в приміщеннях, автівках та багажі. Прибули із 9 областей України з митниць Державної фіскальної служби. Це безпосередньо із Закарпатської, Волинської, Вінницької, Чернівецької, Харківської, Одеської, Сумської митниці. Службові собаки – це найчастіше німецькі вівчарки та лабрадори. Вони становлять третину від загальної кількості. Роками тварини проходять щоденні тренування. На самому початковому етапі він просто шукає свою іграшку, яка потім підкріпляється відповідним запахом наркотичної речовини. Команди-переможці отримають кубки. Чотирилапі пошуковці – за старання ласощі. За словами кінологів, зазвичай службових собак тренують для пошуку наркотиків, зброї, боєприпасів і тютюнових виробів. Та цьогоріч планують розпочати ще й курс для пошуку бурштину. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта».